Усім привіт! Сьогодні продовжуємо збирати наші корпуси. І черга дійшла вже до огонки. Декілька штук вже зібрали вчора. Сьогодні продовжуємо це робити. Ну, що для цього потрібно? Бачимо, вогоночка вже готова. Нарізана це у нас та ще довга, яка йде на цю сторону. Там є коротка, яка йде на ці поперечні стіночки. Є ось такі також нарізані плечики вже під рамочки. Ось вони готові вже є. Б'ємо безпосередньо степлером з таким. Пнемо скобу, використовую таку 90 на 30, стандартну, ну, довжина 30, тобто 30 мм. І от як ми це робимо. Починаємо бити з тої сторони, що довга. Ось є такі заготовки для початку нарізані, зрізано вже вгонку, щоб був рівний край. Починаємо з неї, потім ось такі вагоночки беремо. Вже цілі, просто поторцовані. І б'ємо степлером. Вирівнюємо, щоб воно було рівненько все. І далі. Знову ж прижали, вирівняли і прибили. Наступна. Деяка йде тугіше, деяка слабше, ну, це як яка сідає. Далі. Знову порівняли рівнесенько, щоб було, і прибиваємо. Є. І тепер тут у нас на край врізані ці. Але тут я трошки промахнувся. В чому справа, поясню. Просто вагонка виявилася трошечки не однакова. Там у нас двох партій, ми купили, не знали. Є трошки ширше, є трошки вужче. Я, коли поміряв, думав, що не однакова. І тут вийшло, що воно трошки не вистачає. Тут треба вставляти планочку просто ще. Ну, це не страшно, тому що тут зараз перекриває інша стіночка, що воно там, в принципі, тільки ці зверху дирочки можна було би, щоб не було видно їх, то просто перекриває, щоб не було їх. Зараз покажу. Тобто, ліпше, звісно, якщо воно дійшов до краю, вимірив і обрізав. Але я думав, щоб скоріше було, щоб вже заготовка вся була готова. Хотів так, ну, бачу, не вийшло. І вставляємо таку планочку, просто тут доб'ємо її. Маленько збоку її пришпилимо, щоб вона тут трималася. Цю сторону вдарили, обертаємо на протилежну. І та сама історія. Беремо крайню, б'ємо. Прибиваємо. Прибиваємо. Наступна. Ще одна
і крайню. Прибиваємо. Ця сторона теж є. Вибертаємо цією стороною і зараз прибуваємо наші плечики ці. Підрівняємо гарненько все і б'ємо. Є. І тепер б'ємо короткі. У нас є для початку ось така. Прибиваємо. Далі беремо дві вже цілі. Одну. І тепер у нас тут є ще таке закінчення, теж врізане, такі планочки нарізу, маленькі, ще подивимося, як воно тут сідає. Так, ось так все нормально сідає і прибиваємо цю. Ця сторона є. Прибуваємо наступну. Теж починаємо з такого. Починаємо з наших плечиків. Починаємо з плечиків. Плечики прибили. Так, прибиваємо цю. Беремо дві цілі. Так, чудово сідають. Гарно сіли. Це є і планочку. Розподіляємо рівномірно цей зазор. Трошки є тут і все прибиваємо. Так, це ми збили, і тепер я ще б'ю по дві скобки от зверху, щоб зафіксувати, щоб вони не розходилися між собою стіночки. Тобто беремо просто ось так. Дві скобочки тут ще. Одна. Друга.
Тут теж от паличка є, попри паличку, вона там ще нормально хапає. Раз. Раз. Є. І так само протилежну сторону. Получається у нас такий корпус з вагонки. Ну, от є рамочка. Ой, можна поміряти просто. Отак вона сідає. Бачимо, такий корпус. Трошечки шат є. 2 мм, щоб воно легше було, щоб вибиралося. Ну, ще теж такий момент, що дехто робить, більшість роблять, що рамочкою навіть з верхом. Ось так. Ну, я пішов трошки іншим шляхом, тобто тих 8 мм, що ну, корпус вищий на 8 мм, щоб міжрамочний отвір, простір той був, то я його ділю на двоє. Дехто його знизу всього дає тих 8 мм, я даю по 4 зверху, 4 знизу. Ну, з того зображення, що просто коли я кладу інший корпус, буває там суну його просто, щоб не давити бджолу. От тих 4 мм, то бджола якраз там собі вміщається і не давиться. Так мені якось удобніше. Тому я поділив тут 4, якщо так подивитися на рамочку, і тут 4, бачимо, теж є донизу. Ну, поділені напополам 8. Ну, хто хоче, може робити собі так, стандарт вверху рівняється, а внизу тільки 8. Це вже по бажанню. Ну, такий корпус, ну, що тут сказати, що, звичайно, є оці шпарки, бджоли їх запрополісують, з часом будуть такі з прополісу такі доріжки. Ну, на свого роду можна рахувати, як дезінфекція вулика хороша буде, що будуть такі полоски з прополісу. Ну, але вони так особливо не впливають. Зато корпус швидко робиться, тому що вагонку купили, вона відносно дешева, швидко робиться, легка. Тут будемо давати вже мінвату під ці стойки, навколо обвили і б'ємо зверху алюміній. Ось такі корпуси, поки що несемо далі на місце і беремо наступний. Бачимо, корпуси нормально сідають один на один. Ось це сіло повністю. Бачимо, шату немає ніякого, нормально все. Ну і беремо наступний каркас, б'ємо наступний. Отже, продовжуємо збирати наші корпуси. Зараз займаюся тим, що сверлимо оці вставочки, щоб під льотки, тому що в тому місці, де буде литок, треба заповнити деревом, щоб не було проходу в мінвату, яка буде утеплення. І працюємо з цим. Сверлимо перовим сверлом, 32-ка, отвір. І повторюємо та саме з іншої сторони. Получаються ось такі отвори. Беремо наступний. Thank you.
ще хочу зупинитися на інші, деколи запитують, чому в мене фельдс зовнішній. От мої корпуси зараз покажу. Ось так виглядають, тому що починав я колись давно, була ідея робити безфельдсові корпуси, але в процесі випробувань виявилося, що це не дуже хороша ідея, тому що попадала вода, тому почалося вже набити зовнішні фельдси, так як я показував. І от зовнішні фельдси я і далі продовжую, щоб не були взаємозамінні. Але якщо людина починає робити наново вулики, то можна це все зробити вже, як кажуть, в кращому варіанті, от так як зараз робить Роман, тому що він починав пізніше. І от покажу, вже от є тут у нас вибраний, така точно сама рамочка, як і в мене, тільки вже от вибраний внутрішній фельдс. Тут в нього так, теж, що було взаємозамінно, то 2 на 5 вибраний такий фельдс. Але бачимо, рамочка дуже тоненька, то щоб потім не робити її грубу, то оту нижню, яка от зараз тут вона буде нижче, то її плануємо набити просто реєчку 6-мм набити, щоб економія чисто дерева. І от зараз бачимо, йде якраз виготовлення цього вулика, верніше каркаса. Користуємося степлерами і тут шурупами. Йде 50-55 шурупчик. Є ось такий шаблон. Просто шурупівертом закручуємо. Робота йде досить швидко, якщо все підготувати, то воно досить швидко збирається. Ну, шаблон потрібен для того, щоб витримувати кути, щоб вони були як вверх, так і в боки, все симетрично, тому що потім при монтажі вже вагонки і особливо зовнішньої обшивки алюмінієвої, це важливо, тому що лист тікає і не сходиться, якщо є якісь перекоси. Тому робимо це все в шаблонах, ну, таких примітивних, одноразових, але вони свою роботу роблять. Бачимо, є 4 стоєчки, вже з заданої висоти ми вже врізані прикрутили. Далі йде, він верх нами корпус стоїть, зараз йде вже нижня обв'язка наверх, тому що верхня внизу зараз наоборот так якби стоїть. Теж на шурупчики заберемо. Зрівнюємо кути. І тепер для місяці ще по одному вже засверлює, тому що вже виставлено все вже простіше далі. Все, бачимо, в основному корпус готовий, тільки поправляємо трошечки десь за усиниці. Поки що складаємо, потім вже от бачимо далі друга операція, вже от там ті, вони вже забиті вагоночка. У нас зараз буде друга операція, в Романа буде бити вагонку. А вже по вдарному будемо зараз ставити ці кубики, готувати вже до зовнішньої обшивки. До речі, вирішили ставити все-таки обшивочку мінвату, так вже випробувано, виявилося вона саме дешевше на даний момент. Ну і відповідно така досить непогано тримає тепло. Та, до речі, Роман, як показали себе ті, що змінуватою, нормально? Супер. Тримає тепло, правда? Що? Нема просто смислу використовувати дорогі матеріали утеплюючі, тому що воно свою роботу робить і мінувата. Вона багато дешевше. Теж не маємо робити все по операціях, бо воно простіше. Нарізана вагонка, зробили верхню нижню обв'язку, тепер крутяться оці каркаси,
якщо там вже все настроїти, все підготувати, то воно досить швидко йде. Тому що в коментарях запитували, як воно задовго робиться, то бачимо, що якщо все підготувати, досить швидко. Воно буквально пару хвилин. Хоча, може, хто бачив, бо це так прототип, я бачив колись там відео є білоруських наших колег, так там вони крутять просто так, навіть, в принципі, без шаблона, просто так, ну, навко це прикручують. Ну, ми, щоб полегшити собі, щоб то не перевіряти постійно куртиком, то так простіше крутити, поправляючи. Тебе яка це фірма цього прямо пістолета? Щось таке. Стенд. Ну. Положить Китай. Але працює нормально. У мене Sigma теж подібне щось, але вони мають однакову скобу, що в принципі працюють на одних патронах. І так далі. Вже коли буду робити наступну операцію, знову включимося, поки що виключаємося.